цю підтримку ми відчували впродовж всіх місяців нашої інтенсивної роботи по боротьбі і протидії поширенню коронавірусної інфекції на території Чернівецької області. От ця підтримка, взаємодія, але разом з тим і громадянського суспільства, благочинники всі разом допомогли нам ситуацію взяти під контроль. Нас інтересують ті меншини вопроси, які у кожного з вас є сподівання. Ми сьогодні к вам пригнали, в обід вам презентуємо этот противоэпидемиологический вертолет, да, который будет на постоянное базирование, базируется у вас здесь. По які заключали ЦСУ, по той інформації, яку вони мені надали, поставлені і мобільне УЗІ, апарат. На для роботи на сьогоднішній день апаратура, да. Медична обладнання залишається. Ну, саме так і робили, да. Главная суть нашего визита заключается в том, чтобы обеспечить область всеми ресурсами для того, чтобы, раз уж судьбы выдалось, что наибольшее испытание по ковиду находится здесь у вас в Черновицкой области, то чтобы страна могла максимально дать все ресурсы и возможности победить эту эпидемию в самый короткий срок. Сегодня была инспекция сил безопасности, сил медицины. Три госпиталя мы посмотрели, там два занимался Максим, госпиталь МВС был с моей стороны. Добавлю, что у нас с сегодняшнего дня будет базироваться в Черновцах специальный реанимационный вертолет Ми-8 службы надзвычайной ситуации МЧС, который здесь будет находиться несколько дней для ситуаций, в которых будет необходимость эвакуировать людей из отдаленных мест области непосредственно в Черновцы, либо же в случае каких-то ургентных особых ситуациях, по тому, как скажет Минздрав, он может доставлять специальных больных непосредственно в киевские лечебные учреждения, если, предположим, будет здесь переполнение или что-либо еще. Этот вертолет рассчитан на 4-6, транспортировку 4-6 больных, и мы по окончанию этого нашего короткого брифинга, вы сможете посмотреть презентацию. Эти специалисты и этот вертолет работали, предназначены для работы с самыми тяжелыми формами вирусов. В том числе, например, эта бригада работала в Мали с вирусом Эбола. Поэтому уровень подготовки их высочайший и уровень готовности выполнять медицинские указания высочайший. Это позволяет нам транспортировать хворих на особо небезопасные инфекционные заболевания. Тобто вони мають свою систему заходу і виходу повітря, вони мають свою систему фільтрації. Умовний хворий доставляється з лікарні, поверхневий шар, вони всі є з передачною системою кисню, тобто повітря. Хвора на три капсули фіксується. Ми визначаємо важкість стану, це визначається лікарями, на стіну будете вже на борту літака. Звісно. Ми його застосовуємо. Так, зараз пацієнтку. Тут відбувається дезінфекція. Служба авиаційної безпеки, які формують МВС, так? Ага. Там буде частина вертольотів МЧС, як медичний модуль. А, ми потребуємо. І вона буде у вашому розпорядженні, так як ви державна установа, так як і ми. І лікарі повинні пройти певне навчання для того, щоб працювати на техніці і в повітрі. Так, як пройшли. А врахуємо, яка здесь техніка? Я все посмотрю. Я ж чому сказав.